Ірина Федоровська, ведуча та редакторка програми «Новий день», відзняла ряд експериментів, а в парі з Максимом Несміяновим проводить перевірки громадських місць та закладів харчування. Доброго ранку. Добрий ранок. Я тебе навіть не запитую, чи доводилось тобі рано прокидатися, бо ж сама це дуже гарно знаю. Вчора, як мінімум. Вчора, так. А сьогодні вирішила таки підтримати мене і прийти до студії вже розповісти про права споживачів. Угу. Так. Хотіла одразу тебе запитати, як взагалі сприймають вас в таких закладах? Тому що, я так розумію, коли приходить людина з камерою і з мікрофоном, не завжди це буде такі позитивні погляди, так? Ну дивіться, якщо виробник чесний або продавець, їм немає чого боятися, вони безумовно, що привітно. А коли людина нечесна, коли, наприклад, якщо кафе у неї на кухні, таргани, брудний посуд, прострочена продукція, безумовно, нас не раді бачити. І навіщо ми робимо ці перевірки? Не для того, щоб показати, що в Миколаїві все погано, дивіться там, все, що там всі такі погані продавці, не для цього, а для того, щоб ми, як споживачі, були більш вимогливішими, прискіпливішими, обізнанішими, тому що, дивіться, ми ж коли потрапили в бійку, там, не дай Боже, ми ж захищаємо себе, да, свої права, то чому ми не маємо захищати себе, коли нас обманюють і ще й на цьому заробляють гроші? Чому ми не захищаємо, коли, наприклад, бачимо в супермаркеті хліб із пліснявою? Чому, коли на дорогах, на землі продають м'ясо? Чому ми не захищаємо себе? Ми маємо це робити. Незручно, як це, ну... Навіть ті самі гроші, коли дають здачу в супермаркеті, так, там 10-20 копійок не додали, ну так не додали. Ну, а чому мені сказати, так? Це неправильно. Тому що наступного разу прийдеш ти, не дасиш тих 20 копійок і тобі не продадуть. Їх. Треба захищати себе. І ми знаємо, що, ну так кажуть, от що виходите, нікого не покарають. Всіх не покарають, до кого ми приходимо, на жаль, це реалії. Але, ну, взагалі, щоб оновити цю систему, щоб була якась така споживча культура, треба багато років. Якщо ми вже йдемо до Європи, багато років. Але це для нас, для споживачів, щоб ми були більш вимогливіші. От завдяки Максиму я ніколи не звертала уваги на пральні порошки, на побутову хімію, а вони теж є просрочними і по року, і по півроку. А це шкода для нашого здоров'я. Дійсно, тобто... ми більше звертаємо увагу саме на продукти харчування, тому так. Що це ми з'їмо і вже завтра буде видно результат. На жаль, тому що ми трішечки з Максимом відійшли від харчових продуктів і хочемо показати серію і побутових товарів, будівельних, навіть цемент. Коли ми купуємо та при будівлі, дай Боже, щоб в тому мішку, що ми придбали, було хоча б 60% цементу. Чого там тільки нема. І попіл, і різноманітні домішки, і пісок. Тому хочемо показати ще такі моменти. Перед тим, як ми поговоримо ще про права споживачів, я пропоную переглянути опитування. От наша Люда вийшла на вулицю міста і запитала миколаївців, чи знають вони свої права споживачів. І от результати вражають. Давайте подивимося опитування. Не пам'ятаю. Останнє время нет. Купували. Я купив дитині машинку на пульту. Ну, поки акумулятор працював, вона поки працювала, а потім, коли вже акумулятор сів, включив зарядну, воно згоріло. Дзвонила на лінію по обслуговуванню клієнта. Нічого, ми не відносили їх обратно в магазин. Нічого ми з ними не робили. Я пішов туди, обратився. Поки я прийшов, мені поміняли, дали таку саму. Точно таку саму. І через сутки вона і та гавкнула. Я приїжджаю сюди і починаю їм об'яснити, що це не наша проблема, це у вас проблема. Вони знайшли якогось електрика, який, будучи в Миколаєві, узнав, що в мене за 30 кілометрів перенапряг у хаті. Я знаю точно, що можна, здається, 14-денний термін повернути товар, якщо він тобі не підходить, можливо, чи ти передумав його купувати. І колись було ще якась організація, яка захищала права споживачів. І колись я нею скористалася, коли купувала мікрохвильову пічку і тріснула тарілка. Мені допомогли її безкоштовно замінити. І
як ми бачимо, не всі миколаївці користуються. На жаль. І не всі знають. Іноді дійсно дуже соромно звернутися, сказати, що ось у мене є така проблема, так? Не соромно. Не соромно, тому що кожен потрібно спробувати. Так, бачите, наша Ірина Федоровська спробувала. Ну чого боятися? Якщо нас обманюють, дають нам якісний товар. Є такий територіальний орган повсюди, Держпродспоживслужба, куди ми пишемо заяву в довільній формі, що нам, наприклад, по чеку не повертають товар. Його цю заяву, до речі, даєте копію чеку або фото чеку, що ви дійсно придбали цей товар, і протягом 30 днів вам мають відповісти на цю заяву, на цю скаргу. Ви її реєструєте. Інспектор має прийти на ту торгову точку, перевірити її. Тобто, ну, це є безумовно, що ми не протягом 14 днів ми можемо повернути будь-що, навіть торт, якщо ви придбали. Чи, протягом 14? Не 14, ну, безумовно. Придбали, принесли додому, відкрили, покуштували. Ми ж його купуємо закритим, не бачимо. Нас щось не там не влаштувало, ми можемо прийти його і повернути. Не можна повертати дитячі іграшки, і м'які, і такі. Білизну не можна повертати, не постільну, ні. Ну, ту, яку ми носимо на собі, тобто тут, да, тут треба на це звертати увагу. Так, а так повернути театр можна будь-що завгодно, навіть квитки до кінотеатру. Чи траплялося таке з тобою? Траплялося. Поза камерами? Так, траплялося, тому що треба, ну, не боятися захищати себе і відстоювати свої права. Якщо якісь порушення, фільмувати. Хочу звернутися до всіх, що ви маєте право збирати інформацію, як вам принагідно, фільмувати на фото, усно або письмово, тому що є законодавчі такі моменти, Конституція України, Закон України цивільний, де ми маємо право збирати інформацію про якість товарів і послуг для того, щоб не бути обманутим. А якщо на супермаркеті, наприклад, зображення є, що не можна тут нічого знімати, нічого не можна фотографувати. А чому? Чому це? Це що, засекречений об'єкт? Ні, якщо ми ж не просто ходимо і фільмуємо там просто фільми якісь, ми знайшли якісь порушення, зафільмували його, все. А ще, до речі, от сьогодні, да, день боротьби прав, скасували книгу скарг і пропозицій. Тепер ми не маємо права вимагати її у тих, хто надає нам послуги. Це ще один привід, обов'язково зафільмувати те, що відбувається, так? Або писати заяви, так. І хотілося б також поділитися і своїм досвідом, тому що я знаю, що не буду казати, хто, але в мене є такі, іноді ми самі навіть стаємо, порушуємо ці права, так, тому що є багато тих, хто навпаки, можливо, придбає один товар, а потім з часом інший товар, а потім, якщо третій товар, а перший зламався, приносить з чеком. Перший, це ж теж нюанси враховують на розгляді, чому, да, які там, які пошкодження, які дефекти, механічні. Наприклад, що це побутова техніка, вона проходить через сервісний центр. Вони там дивляться, ага, ну, тобто, це ж не то, що прийшов і змінюєш. Треба довести, що масло прострочене, що продукт неякісний, тоді ти повертаєшся. Я хочу звернутися до всіх, що захищайте свої права, тому що, слава Богу, 2019 рік, і сучасні. Ми сучасні, і не треба, щоб нас обманювали, ще й на цьому заробляли гроші. Будьте вимогливіше до того, чим ви харчуєте, що ви купуєте і що ви вживаєте. І слідкуйте за своїми речами, тому що я знаю, що іноді в супермаркетах і кажуть, що не обов'язково віддавати свої речі в камери сходу. Ви їх не можете не віддавати. А є такі, що навпаки, навіть з маленькою сумочкою заходиш і кажуть, ні, у нас не можна, покладіть сумочку. По закону вони не мають права. Ви навіть якщо з пакетами зайдете, можете їх не здавати. Вас ніхто не може примусити цього робити. Тобто, ну, знайте, ну, не знаю, знайте закони для того, щоб і чекайте нас в гості. До речі, кажуть, що наші перевірки нічого не дають. Дають наостанок. Скажу, стихійний ринок на Намиві. Ми перевірили все, його прибрали. Потім, наприклад, щось прийшли, перевірили Максиму або мені, потім пишуть. Ми виправилися, приходьте, подивіться, у нас все добре. Тобто, результат від цього є. І ми хочемо вам показати, що, ну, треба бути посуворішими з тими, хто нам надає продукти та послуги. Ну що, дякую, що ти до мене дякую. Завітала вже в якості гості. Незвично. Незвично, але все ж таки, я думаю, приємно. І для наших глядачів було корисно дізнатися інформацію, як то кажуть, з перших вуст.